Це почалося дуже з елементарного. Ми запропонували якраз частину коштів, які надходять від штрафів по фіксації відеокамерами на дороги порушень правил дорожнього руху, спрямувати все. От всі наші поправки стосувалися того, що любий резерв, починаючи від мільйонів, закінчуючи мільярдами, все для оборони. Бо саме так презентований був цей бюджет. Його лозунг був: ми забезпечимо оборону. Отже, ми по цій стратегії і рух. Так от, можете собі представити, що до 1 мільярда гривень виділяється Міністерство внутрішніх справ на забезпечення роботи відеокамер і типу на встановлення нових. Тобто відеокамери не можуть самі себе утримувати, тому потрібно 754 мільйони 530 тисяч. Я запропонувала цю поправку, ну, звісно, перенести всі ці кошти на Міністерство оборони. Заперечили, сказали, що ні, Міністерство внутрішніх справ має розпоряджатися цими коштами. А що ще зашито, наприклад, в окремих проєктах, програмах Міністерства фінансів? Була така програма на підтримку виплат в разі там звільнення працюючих людей, держслужбовців, треба запланувати великі суми коштів для компенсації видатків. Так от в цьому році Міністерство фінансів за наполегливістю голови комітету, очевидно, 2,2 мільярди віддав на підвищення заробітних плат державної податкової служби. На наступний рік знову на цю статтю видатків планують кошти. Я говорю, а це навіщо? Поясніть, будь ласка. Це мільярди, які мають іти на Міністерство оборони. Ні, в цій статті має це залишитися. Типу цього. Що стосується дорожнього фонду, 42,2 мільярди. Голова комітету хоче спрямувати ці всі кошти до загального фонду державного бюджету. Вибачте, загальний фонд державного бюджету – це фінансування всіх видатків по державному бюджету. На моє переконання, і ми наполягали на цьому, і сьогодні я наполягала, що виключно спеціальний фонд з прив'язкою до конкретної програми Міністерства оборони на закупівлю зброї, на ремонт озброєння, військової техніки і всього цього, ми маємо обов'язково показати людям, що ті податки, які ви платите, а дорожній фонд формується за рахунок акцизного податку, який платять люди при придбанні пального. Зрозумійте, будь ласка, якщо ми зараз не доведемо громадянам України, що всі ваші податки спрямовуються на фінансування Збройних сил, у нас в країні вже починається нерозуміння, куди рухається держава і не підтримку державних пропозицій. Але далі ще було гірше. Коли говоримо, що зараз є невикористані 9,9 мільярдів, і їх треба спрямувати виключно на Міністерство оборони, ці кошти запланувала знову влада витратити на державне стимулювання роботи індустріальних парків, забезпечення проєктів «Інвестняні», підтримку українського кешбеку. 9,9 мільярдів. Є така ще одна стаття, 43-я, про те, що 25 мільярдів ми віддамо в розпорядження за рішенням інвестиційної ради, яка буде визначати, як буде витрачатися ці кошти без погодження з Верховною Радою і без розуміння куди. Зрозумійте, будь ласка, це все означає, що від нас закривають до 100 мільярдів гривень, які можуть бути спрямовані на Міністерство оборони. І що саме головне? Тобто про скорочення видатків мови взагалі не йде. Ви уявляєте собі, це те, чого очікувало суспільство, очікувала я. Я думала, що ми прийдемо сьогодні на засідання робочої групи, і Міністерство фінансів спільно з комітетом оголосить перелік тих видатків, над якими вони попрацювали, мали час і підуть на їх скорочення. Але про це взагалі мови не може бути. Отже, виходить, що ми зараз працюємо, доказуючи правильність наших пропозицій, і вони налаштовані виключно на збільшення фінансування Міністерства оборони, але підтримки не знаходимо. Отакий іде розгляд на засіданнях бюджетному комітеті.